Дайзе, несколько месяцев назад они пригласили Марину и меня на мероприятие в Киеве. Это была такая стратегическая сессия, обсуждение. Спасибо им большое за это, потому что на этом мероприятии мы познакомились со многими людьми, и в том числе с Катериной Ясько. Можете подойти к Катерине? Вы знаете, бывают такие встречи в жизни, когда еще даже не успела обменяться словами, а уже понимаешь, что это твой человек. Ну, в Найткэпе, наверное, тоже часто вы ощущаете. Это как раз был тот случай. Мы познакомились с Катериной, вы все прочли ее, у нее много регалий, она и психолог, и эдуколог, и я все не перечислю, не запомню. И мы продолжили общаться после мероприятия, я помню этот зимний звонок по телефону, и я рассказывал Катерине о нашей компании на Спильнокорсте. Вот нам нужна была тогда помощь. И, кстати, с Ириной Соловей мы тоже познакомились на этом же семинаре «Просвита». Вот. И я говорю: «Катерина, вы приедете на Найткэмп Юкрейн?» «Вы знаете, я не могу приехать на Найткэмп Юкрейн», она мне сказала. Я говорю: «А что случилось?» Она как-то долго не могла мне сообщить причину. Я думаю, может быть, личного характера. Говорит: «Вы знаете, у меня в эти даты в Украину приезжает Эва Рамбал». Я говорю: «Да, очень интересно. А расскажите чуть больше про Эву». Эва – это потрясающий, всемирно известный специалист и тренер по ненасильственной коммуникации. Я говорю: «Здорово. Правда, какая у меня первая ассоциация с ненасильственной коммуникацией? Ну что, насилие, избиение, что-то такое, да? Вот первое приходит». Говорит мне Екатерина: «Нет, это совсем не то. Я вам пришлю книгу, чтобы вы почитали». Ее педагога Маршала Розенберга, я так понимаю, Фрейда современности, если можно сказать. Правильно, Катерина? Какой-то степени. И Катерина, вот это стулья, доходит. Если можно, не так громко. Вот. Катерина прислала нам эту замечательную книгу, и она стала настольной книгой для всей нашей команды Найткэмп Юкрейн. Мы ее прочли все. Я ее проглотил за один воскресный вечер. Я призвал Катерине и сказал: «Мы должны сделать все возможное, чтобы Эва и вы были у нас на Найткэмпе». И еще одно чудо Найткэмпа. Под ваши аплодисменты. Катерина Ясько, Эва Рамбал. И удаляю с этой сцены замечательные всем сессии. Дякую дуже, Олександре. Це велика честь бути сьогодні з вами. І в мене буде трошки незвична презентація. Я хотіла б почати, потім передати слово своїй колезі Еві. Але це займе трошки часу. Тому що я вважаю, що про це важливо поговорити. І я сьогодні з вами буду говорити про те, що дуже болить мені. І я впевнена, що болить багатьом із вас. Я буду говорити про ситуацію, яка склалася в нашій країні. Але я не буду торкатися політики. Я хочу запропонувати вам поговорити про причини того, що відбулося на півдні і на сході України, про глибинні причини цього. Чи можна це було уминути? І розказати це вам крізь призму своєї власної історії. Я взагалі вважаю себе досить щасливою людиною, реалізованою в багатьох сферах. Прошу включити презентацію. Так склалося у моєму житті, що інтерес до сфери освіти і до питань дітей, він сформувався ще коли я була школяркою. Я була тим активістом вже в старшій школі, котрий брав участь у багатьох програмах і ЮНІСЕФ, і USAID, і Фонду відродження. І сфери, якою я займалася особисто, було забезпечення участі дітей у питаннях, які їх стосуються. На той момент це був один з пріоритетів ЮНІСЕФ. Це кінець 90-х, початок 2000-х років. Ну і, власне, я була в
команді людей і молодих людей, які просували це питання. У зв'язку з цим я багато подорожувала і взагалі дуже активний період шкільного життя. Потім я зробила паузу на багато років для того, щоб отримати 3 освіти, зробити кар'єру, народити 3 дітей. Ми щасливі з чоловіком з того, що виховуємо 6. Дякую. І я повернулася до свого покликання. Зараз я вже можу назвати речі своїми іменами. Тоді, коли отримала дуже незвичний життєвий досвід. У січні 2014 року у зв'язку з дипломатичною роботою чоловіка ми вимушені були переїхати у Російську Федерацію. І там протягом 1,5 роки ми пережили найбільш активну фазу конфлікту, який відбувався на сході та на півдні України. І діти ходили до школи, я намагалася якось реалізувати себе. Я підключилася до волонтерської служби психологів, які працювали з дітьми та людьми, які прибували, біженцями з України, які прибували на Ростовський вокзал. Отримала там дуже глибокий досвід, розуміння, що всіх людей об'єднують одні і ті самі потреби. Зустрілася з багатьма українцями, які не хотіли їхати з України і не мріяли про те, щоб приїхати в Росію, але приймали це рішення ситуативно, просто тому, що не могли дістатися безпечних зон. Друге – це як попереджувати конфлікти на етапі зародження, а не на етапі реагування. І третє – як сформувати в дітях імунітет до маніпулювання свідомістю. Відповіді на ці питання я продовжую шукати і зараз. Я зараз запропоную вам 3 напрямки, до яких я дійшла протягом останніх 2 років. Я впевнена, що ви могли б допомогти із іншими версіями. І є багато різних способів, як долати цю проблему. Але я зупинилася на 3. Перше – це розвиток критичного мислення. Друге – це розвиток емоційного інтелекту. І третє – це формування міцної соціальної тканини всередині держави. Тобто розвиток кроскультурних зв'язків всередині держави. Про перший і другий напрямок дуже багато написано. Є багато цікавих методологій. Я хотілося б зараз сфокусуватися на третьому. У мене є питання до залу. Як ви думаєте, як можна розвивати і формувати соціальну тканину всередині держави? Вирішили, що найкращим буде відправити її пожити до села. Повчитися у сільській школі. Ми домовилися з родиною, якою не знали, але яку нам рекомендували. Тобто ми довірилися. Звісно, що це було непросто. Ми мали сумніви, чи правильно ми поступаємо. І от вона жила у сільській родині. Вона вчилася доїти корову. Вона ходила до сільської школи. Їй вдалося знайти спільну мову з однокласниками. І нас абсолютно вразив результат. Дитина дійсно повернулася багато в чому іншому. Вона побачила себе зовсім в іншому контексті. Вона проникнулася іншими, схожими на наші, але в іншому контексті цінностями. В неї виникло багато творчих ідей, як можна допомогти тій родині, в якій вона перебувала. І взагалі це був фантастичний досвід для обох родин, і для нашої, і для їхньої. Звісно, що ми друзі з тих пір. Це село Стольне, Чернігівська область, ми кияни. Я цей досвід описала, ці роки ми його написали, і ми дуже пишаємося тим, що нам вдалося отримати допомогу.
підтримку. Називається цей проєкт «Соціальна інтеграція через розвиток емоційного інтелекту та набуття навичок миротворення у школах на Сході України». І тут я хочу розказати, поділитися дуже відверто, що я з вами тут не тільки для того, щоб допомогти Еві представити метод насильницького спілкування, але я ще й мисливець на гарячі серця та світлі голови. А ми зараз відбираємо групу з 25 надзвичайно талановитих, мотивованих, активних освітян з постконфліктних територій для того, щоб навчити їх методології ненасильницького спілкування та деяким іншим методам, пов'язаним з розвитком емоційного інтелекту. І ми віримо в те, що саме ці люди згодом зможуть стати тренерами для більшого проєкту «Відкритої хати». Тому для того, щоб взяти участь у проєкті, дуже коротко скажу, ви можете зайти на наш сайт, він тільки вчора запрацював. Заздалегідь вибачаюсь, якщо там можуть бути ще помилки, ми ще його не вичитали. Але ви точно зможете на ньому побачити анкету для заповнення, для участі в цьому проєкті. І якщо ні, ви можете написати нам на цю адресу info@opencata.org або зв'язатися зі мною через блог. Зараз я хочу запросити свою колегу Еву Рамбелу. І я на цьому етапі перетворююсь просто у перекладача. Дякую вам дуже за вашу увагу. Я хочу сказати, що я мрію про те, щоб кожен з вас став учасником проєкту «Відкрита хата». Дякую. Thank you very much for your time and for this possibility to be together. Дякую вам дуже за ваш час і можливість, щоб ми були разом тут. And for Катерина, and for the organizers to invite me. Дякую дуже Катерині та організаторам за те, що мене запросили. I'm very happy and excited to be here. Я дуже щаслива бути тут. My comfort zone is 16 people. Зона мого комфорту – це 16 людей. So super happy to be you, to be here and a little tense. Я водночас і дуже радію тому, що можу бути з вами, але за той самий час відчуваю невеличке напруження, що так багато людей. I'd like to share with you first. З самого початку я хотіла б з вами поділитися. What do I remember after studying Russian for 11 years? Що я пам'ятаю з того, що я вивчила з російської мови протягом 11 років? It won't be too long. Це не буде дуже довго. Товариш учительниця, я докладываю вам, никто не отсутствует. It sounds like everyone understood it, so I know something in Russian. Здається, що всі зрозуміли, тобто це означає, що я щось знаю російською мовою. Whose fault is this? Як ви думаєте, чия це відповідальність? I really put a lot of time and energy to understand this. Я дійсно вклала дуже багато часу та енергії в те, щоб це зрозуміти. Probably you as teacher, you agree. This is quite a big failure after 11 years of not knowing much. Для багатьох вчителів, мабуть, це сприйнялося як поразка. За 11 років нічого не навчити. I believe partly all the adults who were teachers and decision makers in my childhood, they are 50% responsible for this result. Я вважаю, що за цей результат на 50% відповідальні ті дорослі, зокрема вчителі, з якими я взаємодіяла у своєму дитинстві. All my teachers, всі мої вчителі, who kept the rules and did all the lessons without being really committed to teach us this language. Ця відповідальність лежить на тих вчителях, які дотримувалися правил, проте не відчували дійсно персональну відповідальність за те, щоб навчити нас. And the other 50% is my responsibility. І інші 50% це моя відповідальність. In those years, в ті часи, I was so proud. Я була настільки горда. I had the courage not to learn Russian.
У мене була мужність навчити російську мову. This was my rebellion against the system. Це було моє повстання проти системи.